Роботи талановитого художника Гаврила Глюка бачили по всій Європі. Малював здебільшого людську працю у полі, лісорубів і, звісно, Закарпаття. Багато малюнків для дитячих книг. Окрім робіт, сім'я митця пишається срібною медаллю, яку той отримав у Брюсселі на Всесвітній виставці образотворчого мистецтва. В Україні подібною нагородою, окрім Глюка, удостоєний тільки Довженко. Це було в 1958 році. Можу такий секрет розкрити, що в Закарпатті ні у кого такої нагороди нема, ні митців, ні у кого. Це така наша дуже серйозна гордість сімейна. Цього року художнику Глюку могло виповнитися 105 років. З цієї нагоди, навіть попри смерть матері, внуки вирішили самотужки організувати ювілейну виставку, на якій, до речі, будуть представлені картини із приватних колекцій і які глядачі не бачили 25 років. Дійсно, дуже важка, клопітка праця попереду, тому що, враховуючи те, що автор уже не живий з 83-го року, да, і кількість робіт обмежена, але ми будемо намагатись максимально показати щось нове і цікаве в такому ракурсі, в якому даного митця ще не бачило наше суспільство. Але окрім виставки та сюрпризів, на ній за сприяння фонду імені Гаврила Глюка весною планується ще кілька акцій. Акція, яка відбудеться в квітні-травні, я думаю, що це буде приємна акція для країн Центральної Європи, щоб ми не замикалися тільки на собі на Закарпатті. Також буде презентація саме той період і туристичного маршруту художники Закарпаття, який в минулому році був розроблений, опробований в практичному моменті і саме з допомогою благодійного фонду Глюка пройшов своє таке життєве ствердження. Сама ж ювілейна виставка відкриється 9 лютого в Закарпатському художньому музеї і триватиме місяць.